На старт! Внимание і марш! Поїхали! Дмитро Лозинський вже втретє привів свого маленького Максима на велогонку «Тур де Уш». Батько та син обидва приїхали на велосипедах. Дмитро переконаний, говорити про користь спорту дитині безглуздо, якщо не показуєш на власному прикладі. А саме такі змагання вчать дитину, що спорт – це цікаво. Щоб дитина щось робив, треба з ним це робити. Основні настановки – це прийти к фінішу. Детские соревнования все-таки как таковое. А ну, как от папы, хочется, чтобы был первый. Как бы. Всегда мне спрашивают: папа, а можно, если я буду не первый? Может быть такое? Я говорю, так может быть в любом случае. Главное участие. Батьки з імпровізованих трибун не стримували емоцій, а діти з усіх сил крутили педалі. 99% людей это делают впервые в жизни. Поэтому они, многие не понимают, что вообще происходит. Они, кто-то со слезами, кто-то с улыбочкой, кто-то едет не туда, кто-то в другую сторону. У кого-то родители больше устают, дети помогать и толкать. В общем, это шоу, к которому еще вот Ужгород не привык, и мы хотим, чтобы это стало традицией. Та серед новачків були і професіонали. Ніці Яринці по 13 років. Дівчата займаються велоспортом близько 4 років. Такі змагання для них лише в радість, бо виступати здебільшого доводиться за кордоном. Багаторазово брала участь і в міжнародних змаганнях, в Угорщині, в Польщі, в Словакії. І велоспорт – це майже моє життя, тому що в мене тренування майже кожен день після школи. Це і вихідні дні, і в будні. Конкуренція є завжди, тому не потрібно розслаблюватися. Єдиний мій девіз – це я буду першою завжди. Хвилююся насправді тільки перед стартом, перед самим стартом. Прийшла з татом, він мене підтримує, надіюсь зайняти перше місце. Як і у будь-яких змаганнях, були і незначні травми. Та майбутні спортсмени мужньо терпіли навіть лікування йодом та зеленкою. Зареєструвалося більше сотні маленьких учасників. А от спортом займалися всі, навіть дорослі. Дворічні малюки їздили на бігових велосипедах, а поряд пробігалися їхні батьки. Дуже багато учасників. Ми зробили більше навіть категорій, аніж думали. Ми думали 5 категорій, але позаяк є багато в цих категоріях дівчат, хлопців, то ми це розділили серед дівчат, серед хлопців, для того, щоб дійсно це було цікаво в першу чергу для дітей. Переможці понесли додому медалі та грамоти, а всі інші учасники – солодкі призи, любов до спорту та купу позитивних емоцій.